Доброго дня, вітаю вас на ТРК Львів, ефірі програма «Слово депутата». У нашій студії народний депутат України Михайло Хміль, для розмови у нас 20 хвилин. Вітаю вас, пане Михайле. Доброго дня, Христос народився. Михайло Михайловичу, почнемо з того, що завершилася перша сесія Верховної Ради сьомого скликання. Її вже називають найкоротшою в історії українського парламентаризму, адже депутати працювали всього 5 днів. Ви, як новообраний депутат, прокоментуєте роботу парламенту. Знаєте, насамперед хочу сказати, що тяжко назвати це роботою, тому що за місяць часу, які відбулося вже засідання в пленарному режимі Верховної Ради України, всього 5 днів, мені здається, що це занадто мало і просто малопродуктивно, малоефективно, враховуючи ті потреби, які зараз потрібно вирішувати в Україні. Я не можу назвати зараз якісь знакові законопроекти, які є прийняті і вони перейшли в ранг законів, що прийняті на тій першій сесії Верховної Ради. Можливо, це тільки кадрові призначення, які провела собі більшість, і те ми побачили, що були певні проблеми з голосуваннями серед парламентської більшості, і деякі рішення проходили не те, що за одне чи два голосування, навіть переносилися на наступний день, тому що не могли назбирати голосів. Крім цих кадрових питань, я не можу зараз зосередитися і відзначити якісь настільки знакові законопроекти. Тобто робота не була настільки продуктивною, так? Робота не була продуктивною. Ті дні тільки показали, скажімо, певну кристалізацію команд, що більшості, яка є в Верховній Раді, опозиційних сил, а також часткову кристалізацію так званих самовисуванців, які зараз голосують в залежності від ситуації з однією чи з іншою командою. Зрозуміло, наступна сесія Верховної Ради відбудеться десь у лютому. Ви мене виправите, скажете, коли саме, що тоді будуть розглядати на другій сесії? Ну, дивіться, друга сесія стартує 5 лютого, і одним з найважливіших моментів, які буде розглядатися, я думаю, чи не в перший день роботи другої сесії сьомого скликання, це 5 лютого, це прийняття заяви про зовнішні вектори політики української держави. Ми бачили, що, ну всі ми бачили, спостерігали, я думаю, що попередньо на першій сесії було три різних проекти постанов Верховної Ради щодо декларації зовнішньої політики України, і зважаючи, що 25 лютого буде відбуватися саміт Україна-ЄС, я вважаю, що це має бути першочергове питання чіткого визначення зовнішнього вектору розвитку української держави. А щодо митного СУЗ, яка ваша позиція? Тому знаєте, що десь у нас є інтеграція. Я думаю, що всі ми десь прихильники того, чи то в своїх родинах, чи то в якихось колективах, ми розглядаємо питання, як рухатися вперед, як рухатися до кращого, до чогось цивілізованішого. І, скажімо, в переддень розгляду питання, які будуть на саміті Україна-ЄС, розглядати питання митного союзу, це, по крайній мірі, недалекоглядно. І, знаєте, я думаю, що мало хто хоче повертатися в минуле, в попереднє, те, яке показало, досвід показав, що воно було далеко не найкраще. Тому я вважаю категорично, що неприйнятним є для України євроазійський вектор і європейська інтеграція, вступ в НАТО, підписання між безвізового режиму з країнами Європейського Союзу – це цей пріоритет і правильний пріоритет, яким має рухатися Україна. Зрозуміла ваша позиція. Ви працюєте в комітеті з питань соціальної політики і праці. Це є складний комітет, це є важкий комітет, так? Вважаючи рівень життя населення, чому саме цей комітет? Ну, дивіться, в першу чергу я вважаю себе фахівцем в питаннях соціальної політики, в питаннях зайнятості, в питаннях праці. Маю
і володію міжнародним досвідом, як ці питання вирішуються в країнах там вже тепер Європейського Союзу. І мені близькі ці питання. Я розумію, що він складний. Більше того, по чисельності депутатів, які зголосилися працювати в Комітеті з питань соціальної політики і праці, показує, що він дійсно є непрестижним. Всього 12 депутатів зголосилося працювати в цьому складному комітеті. З іншого боку, я як депутат-мажоритарник, я під час своїх зустрічей з виборцями, я обіцяв, що в разі проходження в парламент, я свою роботу зосереджу саме в цьому комітеті, в комітеті, якому я розуміюся, знаю, і мені близькі ті питання, які можна буде вирішувати. Ну от, можна приклад навести, з 1 січня вступив новий закон про зайнятість населення. Так. Кардинально я не можу знайти серйозних відмінностей від попереднього закону. І в мене є підготовлено свій варіант поправок до цього закону. Я його не подавав в першій сесії тільки тому, що ми до кінця не розуміли, в якому варіанті з 1 січня вступить в силу закон про зайнятість. Наприклад, відмінюється багато пунктів, які раніше надавали послуги центри зайнятості. Там це одноразова допомога для започаткування підприємницької діяльності, це повне фінансування громадських робіт. Тепер ті громадські роботи будуть співфінансуватися з місцевим бюджетом. Місцевий бюджет і так зараз, скажімо, в найкращому становищі, і знайти додаткові кошти на співфінансування громадських робіт буде далеко непросто. Так само компенсація коштів за працевлаштування на дотаційні робочі місця. Якщо раніше компенсовувалося роботодавцю розмір заробітної плати безробітної особи, яка приходила на новостворене робоче місце, то з 1 січня буде компенсовуватися тільки розмір єдиного соціального внеску. Це значно менше, і це відсутність тепер стимулу роботодавця брати безробітного на новостворене робоче місце. Але тут є ще одна дуже важлива, як на мене, і небезпечна річ, яка закладає підвалини знищення в Україні системи соціального страхування як такої. До речі, на останньому засіданні Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики, на якому представлені і комуністи, і регіонали, і представник свободи, і від удару, одноголосно проголосували проти переходу адміністрування єдиного соціального внеску з пенсійного фонду до новоствореного міністерства зборів і доходів. На такий, на просту логіку я поясню, що це означає втрату самостійності соціальних страхових фондів, і ті виплати – це вже не є ті кошти, які людина, відраховуючи, перебуваючи на певній посаді, заробляє собі як страхові кошти. А це просто перший крок до переходу всіх коштів, а це, я скажу, близько 200 мільярдів гривень всіх коштів страхових фондів до державного бюджету. І тоді це питання заборгованості, це питання невиплат, недовиплат, недофінансування і так далі. Зрозуміло, чи відбувалися вже засідання комітету, що ви будете пропонувати, ви вже частину трошки озвучили? Ну, так, частину я озвучив. Що саме на порядку денному перше стоїть? Наступне засідання комітету може відбутися 7 лютого під час пленарних засідань. Якщо буде достатня кількість законодавчих ініціатив, то комітет можуть зібрати і до початку роботи другої сесії. А зокрема, моя пропозиція, що стосується змін до закону про зайнятість, це внесення поправки стосовно відміни цієї норми, яка каже, що член особистого селянського господарства, це сільське населення, що це є автоматично зайнята особа. Я можу навести такий приклад, що якщо ти маєш 6 соток землі в селі, а я думаю, що земельні ділянки в селі люди мають більші, то незважаючи,
чи ти маєш роботу, чи ти не маєш роботи, ти автоматично вважаєшся зайнятим населенням, і звернутися в службу зайнятості для того, щоб отримати при звільненні з роботи страхові внески, які ти заробив, і поки ти перебуваєш на обліку отримувати матеріальну допомогу з центру зайнятості, ти не маєш права. Я вважаю, що це є категорично неправильна позиція. І я буду, в мене є підготовлений якраз цей законопроект про те, що скасувати цю норму, і її можна обмежити, наприклад, там, чи певним розміром земельної ділянки, там, наприклад, коли більше гектара, то тоді люди можуть вважатися зайнятими. Але якщо це 6-10 соток, я вважаю, що це та земельна ділянка, яка не дозволяє утримати ні себе, ні сім'ю і нормально розвиватися. Та окрім того, є ще таке застереження, що в члени особистих селянських господарств люди заяв не пишуть. Вважається, що згідно старого, я вже не пам'ятаю, що закону прийнятого за часів Радянського Союзу, що в особисті селянські господарства автоматично люди зараховуються з виповненням їм 18 років. Ми будемо сподіватися, ваші пропозиції будуть внесені, це буде мати резонанс. Давайте поговоримо про депутатів, які потрапили в цю Верховну Раду зі Львова, зі Львівщини. Їх більше трьох десятків. Багато анонсували львівські лобі. Так, створено міжфракційне об'єднання Львівщина. Ви в нього входите. Так. Які є напрацювання, аби все це не залишилося тільки декларацією? Або Західна Україна, зокрема Львівщина, мала більші субвенції і так далі, і так далі? Ну, от бачите, саме якраз відстоювання інтересів. Наша група буде, звичайно, лобувати інтереси Львівщини. Сформувалася група Франківщина. Вони будуть також ставити завдання лобувати інтереси свого регіону. Я наводив приклад вже не один раз про несправедливий принцип розподіл державних субвенцій на різним областям України. Левову частку субвенцій протягом 2012 року отримало три області, вірніше дві області. Це Донецька область, Луганська область і місто Київ. Якщо взяти по відношенню на душу населення, то кількість населення у Львівській області по відношенню до всієї України складає близько 5-4,5%, а розмір державних субвенцій – менший відсоток. От це перша несправедливість, яку треба буде усувати. І, скажімо, на своїх засіданнях представники групи «Львівщина» працюють практично у всіх комітетах Верховної Ради. І основне завдання – це зібрати ці напрацювання, відстояти їх в комітетах, ну і потім в комітеті бюджетної політики це легалізувати і завершити, так би мовити. Будемо сподіватися, все це вдасться нашим депутатам. Окрім того, ми хочемо зібрати протягом січня-лютого місяця, поспілкувавшись з місцевими громадами, найактуальніші проекти, які є на місцях, чи це місто Львів, чи це є там Другобич, чи це будь-який інший район, які потребують нагального фінансування, нагального вирішення, і от саме цією групою лобувати питання виділення коштів при першому перегляді бюджету, а ми сподіваємося, що він буде після першого кварталу. Зрозуміло, ви депутат-мажоритарник, як вже зараз у своєму окрузі організовуєте роботу, чи будете організовувати роботу? В мене працює громадська приймальня, яка працювала, коли я ще був депутатом міської ради. Вона і залишилася на тому самому місці, проспект Червоної Калини, 43. Постійно працюють помічники в громадській приймальні. Окрім того, Сихівський район, він з одного боку специфічний, бо він молодий район, та? Він цікавий, динамічний, який розвивається район. І завдяки, колись була така створена на території Сихівського району громадська рада самоорганізації мешканців Сихівського району, яка ініціювала і добилася, скажімо, результатом її діяльності було створення адміністративного територіального Сихівського району. Ми зараз відновлюємо цю раду і зібрали туди практично всіх знакових людей Сихівського району,
залучаємо до роботи, визначаємо пріоритетні напрямки розвитку Сихівського району. Чи це буде, скажімо, лобування продовження дороги Червоної Калини до Кільцевої дороги, чи це питання трамваю, яке зараз там багато лобується і з міста просувається, чи це розв'язка Сихівського моста, чи це добудова сихівських садочків, які вкрай потребуються, бо, скажімо, Сихівський район забезпечений дошкільними дитячими установами всього на третину. І навіть ті садочки, які мали би бути здані після реконструкції в минулому році, на жаль, на повну силу не запрацювали. От питання так само забезпеченості дошкільними установами – це теж одне з пріоритетів буде. Михайло Михайлович, маємо до завершення ефіру трохи менше 5 хвилин. Отже, з чим звертаються до вас виборці ваші, так, сихівчани, і що саме цікавить їх найбільше? З тих кілька днів, що от зараз після Нового року, питання абсолютно різні, спектр дуже широкий. Від надання якоїсь матеріальної допомоги для вирішення питання лікування там чи на придбання лікарств, до питання соціальних, бо ситуація така в країні, що ми бачимо по дослідженнях, які наводить там і Організація Об'єднаних Націй, що більше 80% нашого населення живе на межі або нижче межі бідності. Тому питання пенсій, питання призначення певних пільг, це є теж дуже багато таких звернень. Так само люди є зараз активними, політичними, політично активними, і тому приходять так само своїми там ідеями, пропозиціями, як поступати в тих чи інших випадках, як не допустити там, тобто є певні поради від них, як не допускати і що робити там, щоб протистояти партії регіонів, не допустити здачі там чергово якихось інтересів України. Тобто питання, кажу, набагато, спектр дуже широкий, і люди приходять, ми з ними спілкуємося, пишемо депутатські запити, звернення, відповідно по тих інстанціях, які щось можуть вплинути на певну ситуацію. Ну, сподіватимемося, що такий діалог між вами і вашими виборцями буде і надалі. Маємо до завершення 2 хвилини. В кінці минулого року багато говорили про пільги народним обранцям. Їх нібито скасували. З цього року пільги знову повернули. Як ви освоїлися в Києві, так? Стосовно забезпечення депутатів житла. Ви живете у Львові? Значить, я жив, живу і буду жити у Львові, і в Київ приїжджаю як відрядження на роботу, і не більше. Моя родина мешкала тут і далі буде мешкати тут. Я хочу сказати, що представники опозиційних сил заявили про відмову від службового житла, від значної частини пільг. А ті пільги, які, до речі, повернуті законом про бюджет на 2013 рік, є рішення вже нашої фракції. Я знаю висловлювання устами Павла Розенка фракції «Удару» про те, що ми будемо категорично виступати проти відновлення цих пільг, які передбачені законом про бюджет на 2013 рік. І ми будемо піднімати на наступному пленарному засіданні про скасування цих пільг. Дуже дякую за цікаву і змістовну розмову. Сподіваюся, наші глядачі почерпнули для себе багато цікаво. Нагадаю вам, ви дивились програму «Слово депутата». У нашій студії був народний депутат України Михайло Хміль. До побачення.